Харків цієї ночі спав спокійно, але терор мирного населення прикордонних районів області продовжується, повідомляють у штабі оборони. Зокрема, з території Російської Федерації обстрілювалися населені пункти Вільхуватка, Вовчанськ, Охрімівка і Стариця Чугуївського та Куп'янського районів. Крім того, з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії окупанти вели обстріли районів населених пунктів Дружелюбівка та Петроіванівка в Ізюмському та Куп'янському районах. Протягом цієї доби постраждалих цивільних внаслідок ворожих обстрілів не зафіксовано, звітують медики. Не було, за інформацією рятувальників, і пожеж, спричинених бойовими діями. Тривають відновлювальні роботи. На звільнених територіях Харківщини триває розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 247 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили 36 тонн води. На фронті без суттєвих змін. На лінії зіткнення українські захисники ведуть бойові дії з окупантами, завдаючи їм нових втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківський «Ізвістія».